У найбільшому в місті торговельно-розважальному центрі на вході до частини магазинів стоїть охорона та перевіряє відвідувачів, чи вакциновані. До магазину пускаємо, якщо є ПЛР-тест або сертифікат про вакцинацію. Сертифіката поки сам не маю, але у мене з собою дві довідки, що отримав обидві дози вакцини. Сам сертифікат маю отримати через кілька днів. На торговельному острівці продавчиня демонструє нам сертифікат про вакцинацію. На вході до цього магазину охорони немає. Нашу знімальну групу і цих відвідувачів пропустили без перевірки. У мене є результати тестування, яке я робив місяць тому. Тому мене пропустили. Тим більше я в масці. Тест діє 3 дні, але я не хворію і добре почуваюсь. Продавці цікавилися, чи є документи, чи є вакцинація. Як. А ви їм показуєш? А що я їм можу показати? Якщо я не вакцинірований я. Не обслуговували. Але ви щось придбали? Ну, щось придбав, так. Да. Там, де можна було, придбав. На сьогодні увесь персонал вакцинований, розказує директор одного з херсонських ресторанів Ігор Козлов. Нікого ми не організовували, нікого ми не увольняли. Ми нікого не змушували та не звільняли. Просто повідомив, що ті, хто хоче виходити на роботу, мають бути вакциновані. Адже ми поставлені в такі рамки, що без вакцини працювати не можемо. Усі співробітники пішли та вакцинувалися без проблем. Сьогодні відвідувачів небагато через карантин та вихідний день. Але ті, хто зайшли, демонструють на камеру зелені ковід-сертифікати. Як перевірити у того, хто к нам приходить? Як перевірити, чи вакциновані відвідувачі, ми не знаємо. Пояснень нам не давали. Ми питаємо у людини, чи вакцинована вона. Невакцинованих не пропускаємо. Є люди, у яких є сертифікат на папері, але його не підтягує дія. Є люди, у яких немає дії, бо немає смартфона. Навіть якщо до мене прийдуть з паперовим сертифікатом, я не можу вимагати паспорт, адже я не представник поліції або інших органів. У червоній зоні карантинних обмежень продовольчі магазини, магазини з товарами гігієни та першої необхідності, ветеринарної продукції працюють у штатному режимі з дотриманням карантинних вимог. ТРЦ, спортзали, фітнес-центри та заклади харчування мають працювати за умови 100% вакцинації персоналу і відвідувачів. Окрім 12 спеціальних ковід-патрулів, на інших патрульних поліцейських також накладено обов'язок контролювати дотримання карантинних норм у Херсоні, розказав виконувач обов'язків заступника міського голови. Більше 95% тих лікарень, які відведені в місті, заповнені пацієнтами. І ми зараз проводимо госпіталізацію також частково в лікарні, які знаходяться в Херсонському районі поряд з містом Херсоном. Додатково розгорнули ліжко-місця у госпіталі ветеранів Великої Вітчизняної війни, який в обласному підпорядкуванні знаходиться в місті Херсоні. Також зараз вже відпрацьовується варіант госпіталізації хворих в Білозерську районну лікарню. У лікарні імені Євгена Карабалеша розгорнуто 270 ліжок для ковідних пацієнтів. Щодня тут заповнюється ними одне відділення. В основному госпіталізуються відділення інтенсивної терапії та реанімації, розказала директорка закладу Алла Малицька. Достатньої кількості вільних ліжок немає ні в нашій лікарні, ні, як я знаю, у моїх колег в інших лікарнях. Що стосується забезпечення киснем нашої лікарні і інших лікарень регіону, ситуація стабільна. Здебільшого, завдячуючи роботі адміністрації, нам доставляють кисень і з Дніпропетровська. І сьогодні ведемо перемовини про те, щоб з Івано-Франківська нам доставили кисень. Тобто ми киснем забезпечені на найближчий тиждень точно. Один з головних критеріїв госпіталізації хворого – оцінка сатурації легень. Перебіг захворювання став важчим, ніж торік, розказала лікарка. Значно більший відсоток потребують кисневої підтримки. Дуже швидко наступає період перехіду із стабільного стану в нестабільний. Тому, ви знаєте, медичні працівники працюють дуже, дуже напружено. Область отримала деяку кількість препарату, який можна вводити в перші 5 днів захворювання. Ці препарати розподілені між лікарнями, вони маються в інфекційній і в інших, але для того, щоб їх отримати, треба звернутися своєчасно. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.